Перевізники до Тернопільської міської ради подали розрахунки щодо витрат на громадський електро- та автотранспорт і просять підняти ціни на проїзд. Наразі тривають обговорення. Тарифи пропонують підвищити до 4 гривень у маршрутних таксі та до 2 гривень 75 копійок у тролейбусах. Подробиці далі. У міській раді ймовірне підняття цін на проїзд у громадському транспорті називають не вимогою перевізників, а вимогою часу. Адже зі зростанням цін на пальне, техніку, обслуговування, вартість проїзду не може залишатися на тому ж рівні. Якщо взяти по електротранспорту, якщо рік тому, тобто на початку 2015 року, січень-лютий-березень, ми за електроенергію платили в місяць 250 тисяч, то станом на сьогоднішній день ми платимо вже більше 600 тисяч. З 1 квітня 2016 року буде чергове подорожчання, і з 1 вересня цього ж року, поточного, 2016, знову буде подорожчання. Тобто ми в кінцевому результаті вийдемо на сплату за електроенергії по електротранспорту в місяць в межах мільйону, але не менше мільйону гривень. Тобто за місяць за електроенергію «Тернопільелектротранс» муситиме сплатити 700 тисяч гривень. Крім того, потрібні гроші на індексацію заробітної плати працівникам підприємства, бо цього вимагає закон. В січні місяці цього року фонд заробітної плати становив з нарахуваннями 1 мільйон 250 тисяч. Станом на сьогоднішній день фонд заробітної плати після індексації становить в межах 2 мільйонів. Тобто, знову ж таки, 600-700 тисяч треба десь знову знайти в місяць. І так, якщо підбити підсумки, то тільки по індексації заробітної плати, по підняттю електроенергії, ми маємо десь в межах 1,5 мільйона, треба вишукати щомісяця 1,5 мільйона. Схожа ситуація і у перевізників, які забезпечують роботу автомобільного транспорту. Подорожчало пальне і запчастини. Якщо пасажир розуміє, для чого це все робиться, якщо по електротранспорту, то для того, щоб він вижив, щоб ми його ще мали. Бо жалко буде, коли ми закупили стільки одиниць тролейбусів, що ми побудували стільки ліній, що ми і поремонтували тягові станції, підстанції, і що ми поремонтували, поміняли електропроводи і аварійні опори, тобто зробили грандіозну роботу за останні роки. І буде дуже жаль, коли ми не зрозуміємо, що це є просто вимога часу і не підемо на ці компроміси. Зрозуміло, що ми можемо втратити електротранс. Так само ситуація є в автотранспорті. Ми бачимо, що вже в межах 8 років він не розвивається. І сьогодні стоїть питання, щоб він був хоча б елементарно комфортний, забезпечував безпеку перевезень. Ігор Мединський каже, що сьогодні міська рада змушена робити навіть якісь болючі для населення кроки і хоча б мінімально піднімати тарифи, аби бути впевненому у безпеці пасажира. Тернополяни до підняття цін не готові, але деякі люди ставляться до перевізників з розумінням. Я дуже негативно відношуся до повищення цін. А я чув, що ще відмінять нам пільги, коротше, пенсіонерам, і ще буде важко добиратися на базар чи з базару. І це вдарить по кишенях не тільки пенсіонерів, і всіх працівників, які живуть в нашому місті, які їздять на нашому транспорті. Скільки можна піднімати? На все піднімають ціни, не тільки на перевізки. Звісно, що є і по психології, і по кишені. Зарплати не підносять, навпаки, затримують. Тому зі сторони пасажира це все-таки задорого. Тут дві сторони медалі. Перевізники можна зрозуміти, бо вони залежні від долара і від всього іншого, від умов наших реалій життя. А можна зрозуміти пенсіонерів, бюджетників, простих людей, тому що їм 4 гривні теж вже десь дорожче.